Я вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Рада», в ефірі програма «Позиція». В Україні набув чинності новий закон про наукову і науково-технічну діяльність. Отож, про особливості розвитку української науки за нових умов ми будемо говорити в нашій студії з директором Інституту держави і права імені Корецької Національної академії наук України Юрієм Шемшученком. Мої вам вітання. Вітаю. Отож, закон набув чинності, наука мала б зажити по-новому. Що насправді сьогодні відбувається, якщо говорити в контексті державної політики? Чи маємо ми на сьогодні державну політику у сфері науки і, відповідно, фінансове забезпечення? Добре відомо, що рівень розвитку економіки і культури цієї або іншої країни залежить значною мірою від рівня розвитку науки. І тому той закон, про який ми зараз говоримо, він безперечно спрямований на те, щоб розвинути нашу і науку з одного боку, а з другого боку зробити відповідний внесок у саму систему науки, у поліпшення економіки нашої країни і так далі, і так далі. І ті держави, які належним чином відносяться до науки, вони мають відповідний рівень розвитку і культури, і науки. Простежується певний такий зворотній зв'язок. Якщо рівень розвитку держави залежить від економіки, то так. Від того, яка буде економіка, залежить насправді, наскільки наука попрацює на економіку. І тут, відповідно, потрібна увага й до науки. Так, це абсолютно правильно. І тут багато що безперечно залежить від того, як держава та або інша ставиться до науки, які вносять відповідні фінансові ресурси для цього. Без цього нічого наука теж не може розвиватися. Я хочу тут навести просто один приклад. За 20 років Китай зробив у 20 разів, збільшив потенціал, свій науковий потенціал і збільшив плату науковців у 25 разів. Ну, ми знаємо темпи розвитку і науки, і культури, і економіки Китаю. Особливо останні роки, прошвидшилося. Особливо останні роки. Чимало робить і Європейський Союз в цьому контексті. Держави Європейського Союзу зараз витрачають приблизно 3% від валового внутрішнього продукту. В Україні ледь ця цифра сягає 25%, 0,25% від ВВП. Тобто практично це мізерне співіснування науки. На межі, скажімо, виживання або такої підтримки для того, щоб вона десь жевріла? І це абсолютно правильно. На сьогодні ми відстаємо істотно від всіх європейських країн, до рівня яких ми хочемо наблизитися. І відповідно до стандартів Європи, стандартів Європейського Союзу, 3% – це такий показник, який мають досягнути всі країни, які входять до Європейського Союзу. А в нас чверть відсотка. Ну, нас за той період, коли діяв закон у минулій редакції, ми мали 0,3-0,4% відсотка. Хоч в законі в самому записано, що має фінансуватись наука на рівні 1,7%. Але дивіться, якщо говорити про фінансові механізми, фінансування забезпечення науки в Україні, то пропонуються нові механізми. Пропонується там і грантова підтримка, і пропонується створити Національний фонд досліджень, який нарешті і повинен забезпечити підтримку науки, якщо не на рівні державного бюджету, то з інших джерел для того, щоб забезпечити відповідні інновації для української економіки також. Та я вам скажу, що закон у новій редакції, він багато чого хорошого пропонує на сьогодні. І не тільки те, що ви сказали, а і сам підхід до науки як державної політики. І проблеми пов'язані з управлінням наукою. Багато чого доброго пропонується, але, на жаль, у нас, ми знаємо, наш досвід показує, що не все те, що пропонується, реально
реально виконується. Тобто практично належного фінансування або підтримки науки поки що забезпечити в цьому бюджеті або тими програмами, які передбачені на 2016 рік, поки що неможливо. Навіть за умов того, що в нас є рамковий закон, який назвали реформою у сфері науки і наукової технічної діяльності. Хороша норма записана в цьому законі щодо фінансування науки. До 2025 року збільшити фінансування від усіх джерел до 3%. До 3%. До 2025 року ми маємо досягнути тих показників, які вже діють сьогодні в передових країнах. Це, тобто, до європейського рівня. Ну, дай Бог. Потрібно, безперечно, належний рівень і управління. Тому що на сьогодні управління наукою розкидано серед різних відомств. У нас приблизно 1200 наукових інституцій різного роду існують. І десь 350 – це академічні, приблизно 350 академічні науково-дослідні інституції. Ось, але єдиного управління наукою немає. Багато із цих науково-дослідних інститутів діють самі по собі. І тому тут позитивна, безперечно, норма закону в оновленій редакції закону про науку і науково-технічну діяльність, про створення спеціальної ради, ради координаційної і організаційної, рекомендаційної щодо поліпшення управління в галузі науки. Це буде такий єдиний центр, який буде виробляти певну політику в галузі науки і от спрямовувати вже її на практичне застосування. Це дорадчий орган, який має діяти при Кабінеті міністрів. Хто входитиме до цієї ради? При Кабінеті міністрів входитиме представники різних наукових установ, в тому числі Національної академії науки, інших академій. І очолювати має його прем'єр-міністр. Думаю, що сама постановка правильна в плані того, щоб мобілізувати, організувати, координувати і належним чином формувати нашу національну політику в галузі науки. Ну, національна політика в галузі науки має формуватися і політикою в галузі розвитку економіки. Адже без технологій і без інновацій практично сьогодні вижити в сучасному світі неможливо. Якщо говорити за загальні питання розвитку і напрямки розвитку, адже саме ця рада має сформувати і пропозиції, має сформувати і пріоритети виставити відповідні, і спланувати заходи, і можливості, і механізми, інструменти реалізації цих заходів. На сьогодні вже є така рада? Або, можливо, рада, на етапі створення? Да, я думаю, що вона на етапі зараз створення, ця рада. Але крім цієї ж ради, у нас ще багато різних інших установ є, в тому числі, які саме задіяні в цій галузі. Я маю на увазі Міністерство освіти і науки України, з якого ж не знімаються ті завдання, які перед ним були поставлені. Зараз створюється і фонд наукових досліджень створюється. Передбачається, що будуть відповідним чином регулюватися питання саме ефективного використання тих досліджень, які проводяться. Тих і коштів, і досліджень, які на сьогодні маються. Це складне питання, але дуже важливе. Для того, щоб проводилися дослідження, мають бути замовлені. Замовлені, я так розумію, від конкретних підприємств, під конкретні завдання, які виставляються. На сьогодні є от такий органічний орган або загалом програма, згідно якої має формуватися і економічний розвиток, і відповідно під це уже тоді замовлення для того, щоб науковці підтримали розвиток науки. На сьогодні такого немає, напевно. Ось та рада, про яку ми говоримо, вона має зробити пропозиції, рекомендації, що стосуються конкретних державних замовлень. Взагалі, надзвичайно багато залежить від того, як будуть сформульовані самі замовлення.
Колись один з письменників сказав, що біда науки не в тому, що вона не може дати якихось реальних, конкретних пропозицій, рекомендацій. Біда тих, хто дає ці рекомендації, що вони не можуть дати належним чином замовлення відповідне. А дійсно це може бути і певною бідою, оскільки ми розуміємо, якщо будуть виставлені пріоритети, будуть сформовані замовлення, відповідно туди підуть і гроші. От стосовно, отут виникає питання стосовно ефективності і нагальності саме тих замовлень, які будуть названі пріоритетами, і використання тих коштів, адже неефективне їх використання, відповідно, не дасть результат. Ось для цього і створюється той фонд, який буде теж сприяти саме науковим установам у тому, щоб забезпечити хоч би якимось чином наукові дослідження відповідними коштами. Там має тих робіт, які будуть виставлятися або визначатися на такі фінансування, має бути проведена експертиза. Тобто відкрите, все відкрита, має бути прозора. Прозоро. Цьому велика проблема на сьогодні. На жаль, у нас грантів поступає досить багато зараз, і зарубіжних грантів в тому числі. Але гранти ці часто розходяться, ну так, я не знаю, по яким рукам, але все-таки попадають часто не для реалізації їх не тим висококваліфікованим фахівцям, кандидатам, докторам наук, яких у нас досить так багато. Так, може, по-іншому потрібно взагалі структурувати систему науки в Україні, адже дійсно розпорошеність цих коштів по великій кількості наукових інституцій, які, напевно, уже лише існують, тому що є директор і десь якісь гроші туди можуть перерахувати. Напевно, структуру потрібно переглянути на сьогодні. Сьогодні, безперечно, є проблема така, і у нас 6 академій наук в Україні на сьогодні діє. Є національна, національна і академія наук, ще 5 галузевих академій наук. А координація діяльності поки що недостатня, навіть у системі ось цих академічних. Немає єдиного установ. Центру чи немає визначених конкретних правил розвитку? Зараз якраз передбачається утворити спеціальне міжвідомчу раду по координації фундаментальних і прикладних наукових досліджень в рамках Національної академії наук. Потім передбачається утворити ще і раду академіків, президентів академії наук ось цих всіх. Тобто керівного складу? Керівного складу. Ну, це безперечно буде дасть певний результат, я думаю. Ну, результати мають бути підкріплені уже конкретно тим, що має працювати або в економіці нас, всередині країни, або загалом інтеграція на загальні проблеми розв'язання, які стоять сьогодні перед світовою економікою. Щодо питань інтеграції української економіки у світову систему, української науки у світову систему. Як на сьогодні це питання вирішується, зокрема, тими положеннями документу, який набув чинності? Ну, ясно, що ми зараз, наша наука розвивається невідірвано, в принципі, від світової науки і від європейської науки. Хотілося б краще, хотілося б більше. А якщо конкретно, от в мене таке запитання, наскільки сьогодні запитано, є попит на дослідження українських науковців? Адже ми знаємо, якщо з'являється попит, то науковці, відтік наших наукових працівників за кордон. Тобто їх просто забирають звідси, і вони працюють на економіки інших країн. Що з цим питанням? Чи вдасться нам втримати сьогодні науковців в країні для того, щоб вони прославляли і Україну в світі, для того, щоб ми довели, що українська наука сьогодні дійсно на висоті? Ну, за це ми дійсно і боремося. Національна академія наук України теж багато робить у цьому контексті, тому що дійсно відтік, ну, кажуть, мізків з Академії науки, з інших наших наукових установ дуже великий. І знову ж таки рівень заробітної плати, яку отримують у нас науковці і яку отримують за кордоном, дуже велику різницю має. А тому у нас просто це питання вже набуло такого хронічного характеру, я б сказав би. І це питання, безперечно, є одним з головних для того, щоб в кінці кінців працювали наші кращі наукові
сили які саме тут. Які стимули мають з'явитися у них? Я говорю насамперед про той соціальний пакет і соціальний захист науковців для того, щоб тримати людей, їх треба чимось зацікавити. Ну так. Ну, насамперед, хоча б фінансовим відповідними можливостями їхніми. Заробітна плата – це раз, пенсійне забезпечення – це два. І ще багато чого, що має притягувати науковців це до на своєї роботи рівні для, на свою країну. Врегульовано це на правовому рівні сьогодні? Чи це потрібно виробляти на рівні підзаконних актів, на рівні тих органів, які мають створитися в рамках закону, для того, щоб дійсно визначивши пріоритети, для того, щоб людина, яка працює на країну, була гідно забезпечена? Так, в принципі, врегульовано, але недостатньо, я би так сказав, тому що я сам директор інституту, і нам виділяє через Академію наук, фінансується через Академію наук наш інститут. Нам виділяється, а там вже скільки спустів? Відповідний процент виділяється від того, що Академія наук отримала. Академія наук отримала в цьому році на всі інститути, які на всі входять інститути, в її структуру? На 12% менше, ніж у минулому році. І ясно, що від цього йде і фінансування інститутів. І я вимушений в рамках от конкретної цієї суми не більше. А ця сума не дає можливості навіть покрити просто заробітну плату, яка визначена. Про який розвиток ми вже тоді можемо так, говорити. Так, так що це питання державної ваги, дійсно, і державної, великої державної політики. Що має бути сформовано, або що має бути створено, або яка має бути бачення розвитку науки сьогодні закріплено, крім того, що є рамковий закон, який запроваджує реформу в системі і в галузі, що має бути ще підкріплено на рівні уже практичної імплементації цього закону? Ну, справа в тому, що ось цей закон, який оновлений закон, так скажемо, він вже діє в нас 15 років, більше з 91-го року, 25 вже років діє закон про науку і науково-технічну діяльність. Ну, це нова редакція. В даному випадку нова редакція. Він підкоректований, він доповнений, розвинути положення. Він дуже довго і дуже важко проходив через профільний комітет. Його кілька раз ніби хотіли виносити в зал, потім науковці його повертали, знову допрацьовували, знову коригували. Майже до кожного слова там робилися певні уточнення. І на сьогодні закон повинен запрацювати. Ну, от саме закон і має запрацювати. Вже я думаю, що навіть якби зараз уже скоріше, скажімо, утворили ті інституції, органи, які передбачені вже новою редакцією закону про науку, то це було б нормально. Ну, що гальмує поки що створення цих органів? От що гальмує? От ви відчуваєте десь, напевно, що на якомусь етапі створюються певні перешкоди для того, щоб пришвидшити цей процес? Я вам скажу, що є і об'єктивні, і суб'єктивні причини у цьому. Об'єктивні причини, що все-таки закон дуже ще не всі питання вирішує, що стосується нашої саме політики в галузі науки. Є чимало, багато різних інституцій передбачається утворити органів. Ну, можливо, це зайве. Ви сказали, що є такі моменти, які потребують ще вдосконалення, тобто потрібно вносити зміни до самого закону, уже оскільки на рівні практичного застосування виявилися. Я думаю, так, є певні вади, скажімо, от, наприклад, яку ваду потрібно уже врегулювати, ви бачите? Просту ваду. Наприклад, от передбачено законом, що академіки обираються до Академії наук відкритим голосуванням. Що стосується членів-кореспондентів академії, то вони закритим голосуванням, тобто таємним голосуванням вбираються. Ну, для мене, наприклад, не зовсім зрозуміло, чому так. Весь досвід європейський і наш історичний досвід свідчить про те, що і академіки, і члени-кореспонденти обираються таємним голосуванням. Тобто, чи всі відкритим, чи всі таємним. Ну, так, оцей закритість процесу, напевно, там виникають питання. Чи можна сьогодні пробитися в українську науку? От оновлення наукового складу, що на сьогодні з цим питанням? Багато роблять зараз, зокрема, Академія наук на сьогодні.
Ясно, що в нас різні підходи. Це непросте, спірне питання виявилося. Наприклад, своїм дослідженням молодий науковець, який не має якогось статусу закріпленого, він може пробитися сьогодні на вершину наукових досліджень для того, щоб саме його робота або його дослідження назвали пріоритетом і саме на сюди і пішли замовлення держави. Наскільки сьогодні легко пройти оцей шлях? Досить коротко, у нас мало часу. Нелегко це пройти, безперечно, тому що є і вимоги досить високі в цьому контексті, але головне, щоб, як уже пройшов, щоб закріпитися і щоб дійсно давати, щоб науковець давав відповідну віддачу. Це тобто, щоб це було не одноразове? Щоб це було постійне. Поки що в нас такого, цей стан досить такий. Непростий на сьогодні. Так, але я думаю, що якщо ось будуть підкоректований цей закон, а він, очевидно, це так і буде, до деякої міри, з одного боку, з другого боку, якщо будуть створені відповідні механізми його реалізації, це надзвичайно. Ті, що вже закладені на рівні документа? І ті, що закладені, там хороші закладені щодо координації, зокрема, наукових досліджень, то я думаю, що це буде дасть тобто перспективу української науки ви бачите. Результат. Ви вже підготували певну низку пропозицій, якщо в разі чого, які потрібні корективи, у вас вже є напрацьовані пропозиції. Є у нас і по лінії Національної академії науки. Сама Національна академія наук зараз свій статут, академічний статут, вона його узгоджує з тими положеннями закону, які є. Це ми мусимо зробити. Скоро буде розглядатися новий проект статуту на загальних зборах академії. Передбачається також подальша інтеграція науки з освітою. Зараз це питання вирішується, і в тому числі частково вирішується на рівні Національної академії наук. Тому що різні підходи є, були думки про те, що доцільно наші науково-дослідні академічні інститути влити до складу університетів наших і так далі, і так далі. Все-таки ми стоїмо на точці зору нашої традиції, вітчизняної традиції. І про це свідчить і позитивний деякий досвід нас. Наш. Ми свого часу, 20 років тому, утворили Київський університет права в рамках Національної академії наук, який є на сьогодні одним з провідних вузів і готує висококваліфіковані кадри і для науки, і для освіти. Тобто практично в рамках закону зараз якраз і готується той алгоритм, за яким має розвиватися українська наука. Ми не можемо зупинятися на цьому, я думаю, що цей закон, який в оновленій редакції, він дасть поштовх відповідний для розвитку науки. Але це ще не все. Працювати треба далі. Працювати і працювати. Директор Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України Юрій Шемшученко був нашим гостем. Дякую вам за візит до нашої студії, а нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу. До побачення.